У П'єнчангу тривають 12-ті зимові паралімпійські ігри. Українці вшосте беруть участь у білій паралімпіаді і налаштовані виступити не гірше, ніж 4 роки тому у Сочі. Тоді вони здобули 25 нагород, з яких 5 золотих. Навіть спільний перегляд церемонії відкриття, яку дивилися гуртом уславлені чемпіони і колеги олімпійців, засвідчує, ці хлопці і дівчата зроблять усе, щоб досягти мети. Паралімпійці слідкували за своїми колегами на церемонії відкриття ігор у режимі реального часу. Згуртованість і командний дух відчуваються не лише у П'єнчангу, де змагається збірна, а й тут, у Києві, де ось так разом вболівають усі причетні до паралімпійського руху в Україні. Команда поїхала готовою, дуже сильно, серйозно готовою, тому що я до останнього теж тренувалася, до останнього я була на зборах, була з ними. Готовились дуже серйозно і сильно, і я думаю, що результат буде солідним і серйозним. Запеклим баталіям на трасах передує церемонія відкриття. Це останній шанс зарядитися емоціями, згадати найцінніший момент причетності до ігор і водночас відчути елемент мистецтва. Відкриття паралімпіад – це завжди видовищне таке представлення, акт, дія, і їх порівнювати складно. Кожен раз це щось нове, щось індивідуальне, і за цим дуже цікаво дивитися. Як для мене особисто, коли я готувалася, зазвичай на наступний день вже старти, то для мене особисто цей шквал таких емоцій, коли ти йдеш по стадіону, і якби надихав, додавав ще більше адреналіну. І сьогодні також я наблюдала це відкриття, воно доволі таке масштабне, але це все рівно не то дивитися по телевізору, тому що це треба відчувати саме там. Триразова чемпіонка ігор з біатлону Олександра Кононова занедужила і не змогла поїхати на ігри. Втім, як і її зіркова колега Олена Юрковська, щосили дистанційно підтримуватимуть колег. Я болію за всю збірну, за всю команду, тому що це є мої друзі, моя сім'я і то, де я знаходжусь. Це середа моєго обітання комфортна. Тому я болію за всю команду і бажаю їм дуже серйозних побед і сильних виступлень. Я вболіваю за всіх наших спортсменів, тому що вони мені як сім'я. Особисто я передаю вітання і вболіваю за свою подругу по кімнаті Юлю Батянкову. Звичайно, всім бажаю перемог і щоб все в них вдалося. З 10 по 18 березня на іграх розіграють 80 комплектів нагород. Україну представляють 30 спортсменів у біатлоні, лижних перегонах і сноуборді. Неодмінно ці хлопці і дівчата будуть серед героїв ігор. У чому секрет їхнього успіху? Робота, постійна робота, 24 години в сутки, 7 днів в тиждень. Ми вдома практично не буваємо, ми постійно працюємо ради цих медалей і ради спорту, ради себе. Україна – країна не зимня, по порівнянню з іншими країнами, навіть з російськими, з норвежцями. Но, тем не менее, мы работаем летом очень много, и теперь у нас база появилась в западном центре Львовской области, паралимпийская база Украины, и там по возможности уже есть снег постоянно с января месяца, даже раньше, с октября. Там пушки, все, база оснащена всем, чем надо для зимников, и уже стало легче намного. Ну, а так, я думаю, що просто ми дуже багато працюємо і стремимося до медалю. Руслан Свірін, Роман Сагай, Олег Мартинюк, телеканал Київ.